Просто наш український горіх, він має таку структуру різнокольорову. Воно грає, наче воно так живе. Тризуб художника Олега Петлякова особливий. Дивує незвичною формою. Воно ж тепле, це ж дерево. Воно ж, я коли роблю, обробляю тільки природними такими мастилами. Воно має не тільки тактильну якусь таку чутливість, а воно ж і аромат, воно ж як живе. Втім, свій витвір він віддає з легкою душею, бо тризуб у числі майже 200 лотів арт-аукціону піде на користь нашим Збройним силам. У нас є дві бригади, які ми збираємо конкретні речі. Це тепловізор, а також це генератори і дрони. В цьому у нас 197 робіт з усієї України. На виставці арт-аукціону «Мистецтво дорівнює захист» можна побачити картини відомих художників. В Дніпрі неодноразово влаштовували їхні персональні виставки, а роботи деяких входять до європейських мистецьких каталогів. Тарас Триндик дуже відомий, і він є в багатьох колекціонерів, як в нас в Україні, так і за кордоном. На деяких лотах вже вказана початкова вартість. Є і такі, що оцінюватимуть самі покупці і зроблять це у посиланнях до сторінки аукціону. Тому він називається «Тихим». Не тільки допомогти зараз ЗСУ коштами, а також трохи, мабуть, відволікти людей. Мистецтво повинно трохи підняти людям настрій. Велике полотно «Маріуполь» художника Валерія Петриченко змушує знов і знов здивлятися в деталі трагедії. Вона в очах зображеної дитини. Тут хочеться пити і матюкатися, а не малювати. Але іноді вдається так. З другої попитки я її зміг намалювати. Це такий, як вам, ефемерний образ. Картини, що створені наче на єдиному диханні, існують в одному екземплярі. Оця картина вражає, ота картина вражає. Я визначився, я вже переписав. Ставки вже надходять і через кілька днів будуть оголошені переможці. У суботу арт-аукціон «Мистецтво дорівнює захист» працює до 17-ї години. Дуже хотілося б, щоб хтось придбав, щоб комусь це було це в радість, а нашій армії на допомогу. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук. Новини 11-го каналу.